бо дещо знає. Але отакі речі треба зачитати. Сьогодні у Наума успішно діють три основні структурні підрозділи. Ну, можливо, ми скажемо ще таке, що наша академія в 1972 році повернула собі справжню назву. Ми були Київський державний художній інститут. Були члени Думи, тоді Дума у нас була при кабінеті міністрів. Це такі люди прекрасні, як Жулинський, Федорука зараз немає в нашому середовищі, він був членом Думи. Місько Іммануил Петрович, бувший ректор Львівської академії, вони підтримали наші ідеї. Жулинський і члени його кабінету навіть придумали, як постанову зробити. Коротше, нам була повернута справжня назва – Українська академія мистецтв. Згодом ми отримали четвертий рівень акредитації і готувалися до заснування Академії мистецтв України. Тому треба було трошки розвести назви, бо це все одно єдиний організм, і академія стала, да, а в 2000-му отримали статус національного. І академія стала носити цю назву, яку ми зараз маємо. Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. На нашій, де наша ця, ось, хорога, на ній чітко написано, що заснована в 1917 році, обов'язково пишемо, і на стрічці, ви бачите, написано «Українська академія мистецтв». Ми внизу пишемо нову назву, як розшифровку. Сьогодні в академії успішно діють три основні структурні підрозділи, які складаються з 10 кафедр та трьох загальноакадемічних кафедр. Факультет теорії та історії мистецтв, кафедра теорії та історії мистецтва, факультет образотворчого мистецтва та реставрації, кафедра живопису і композиції, кафедра скульптури, кафедра графічних мистецтв, кафедра сценографії та екранних мистецтв, кафедра дизайну, кафедра техніки та реставрації творів мистецтва, кафедра рисунка, факультет архітектури, кафедра архітектурного проєктування, кафедра архітектурних конструкцій, кафедра теорії історії архітектури та синтезу мистецтв, а також загальноакадемічні. Я вам скажу, що в 1994-96-97-98 рік це були роки дуже серйозного реформування нашої академії. Були створені нові майстерні, в тому числі майстерня Стороженка, дуже активно піднявся графічний дизайн. Повернули ми до академії видатних наших професорів Якутовича Георгійовича Славича, лідера Данила Даниловича, Дерегуса Михайла Гордійовича. Все це дало новий поштовх і новий погляд на нашу освіту. Відроджувалася школа Бойчука, відроджувалися наші традиції. І головне, що з'явилися свіжі керівники майстерень, як правило, це були випускники нашої академії. Навчально-виховну та наукову роботу на 13-й кафедрі академії здійснюють понад 170 науково-педагогічних працівників, у тому числі 48 докторів наук і професорів, 118 кандидатів наук, доцентів, 70 викладачів, які за значні досягнення у науковій і творчій діяльності удостоєні державних почесних звань: народний художник України, заслужений діяч мистецтв України, заслужений художник України, заслужений архітектор України, заслужений працівник освіти України, заслужений працівник культури України. Зараз точиться
полемізується, чи потрібно це, що це пережиток тоталітарного періоду, радянських часів. Ну, ви знаєте, коли маєш це звання, то, безумовно, вже тішишся, якщо воно просто так у тебе лежить, і хочеш сказати, що не потрібні ці звання. Але коли це єдиний механізм для того, щоб наш рядовий викладач став доцентом, а згодом професором, то ми розуміємо, поки держава не придумала якогось нового інструмента, це звання для нас важливо. І оці такі огульні розмови, вони, знаєте, ні до чого не ведуть, бо ми нищимо просто самі себе. В Парижі є орден Почесного легіону, який дає на це право. В Англії є сер, пер, лорд. Тобто в кожній країні є свої нагороди, і вони діють, піднімають особистість. Інша справа, що були механізми всякі, отримання цих звань і так далі. Ця критика є. І ви з першого курсу повинні знати, розуміти, як ці речі розуміти, і як ці речі або відстоювати, або реформувати. Бо думаю, що коли ви станете вже видатними митцями, з цими званнями, напевно, буде вже покінчено, але на кшталт щось Україна, наше Міністерство культури, уряд новостворений, мають відгукнутися і щось зробити. Серед викладачів академії 21 академік і член-кореспондент Національної академії мистецтв України, Української академії архітектури. Основним принципом виховання художників Національної академії було і залишається навчання з фаху в індивідуальних навчально-творчих майстернях, те, що я вам говорив, що почалося ще в Бортегах давньоримських. Ну, в Італії навіть ще не було Римської імперії, після неї вже не було. Ну і продовжувалось в наших академіях і в деяких європейських. Академія підтримує широкі міжнародні зв'язки з вищими мистецькими школами різних країн світу. Це ви знаєте. У нас за останні роки, я думаю, я би сказав, за 10 років, ми стали дуже широко займатися міжнародними справами, і зараз питання виходить на новий рівень. Я далі про це трошки скажу. Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури, спадкоємно зберігаючи традиції попередників, залучає до навчального процесу вихованців, молодих митців. На жаль, наш вуз маленький, дуже широко ми не можемо це робити. Є дуже багато видатних молодих художників, ну, у нас 50 років, це ще вважається молодий для викладача. На жаль, декого ми, можливо, впустили, можливо, не взяли, можливо, когось ще найближчим часом візьмемо. Існує аспірантура. Згодом відкриється, я думаю, найближчим часом докторантура, в якій будемо виховувати докторів мистецтва, не мистецтвознавства, а буде доктор живопису, доктор графіки. Цей 102-й рік ми починаємо в складних соціально-економічних, політичних умовах. Продовжується війна на сході держави. І зрозуміло, кожен з нас вболіває за це. В наших родинах є люди, особливо молоді, які і добровольцями там, і служать, відбувають військову службу. На жаль, гинуть. На вулицях ми бачимо багато поранених. Ми повинні бути свідомі того.
Тільки-но сформовано Верховну Раду, уряд розпочинає свою роботу. Формується новий формат Міністерства культури. Тепер воно вже затверджено Верховною Радою, Мінкультури, Мінінформації, Міністерство молоді і спорту. Як піде справа? Яка доля буде мистецьких закладів? В чому міністерство? Ми поки що можемо тільки здогадуватись. Ми, безумовно, не сидимо. Громадські організації вже свої думки говорять, все. Але що вже говорити, якщо Верховна Рада прийняла закон? Значить, тільки можемо щось... Ну, я вас можу привітати з новим міністром, ви його вже, мабуть, чули, Володимир Бородянський. Він закінчив економічний факультет, спеціальність фінанси і кредит. Це Київський національний економічний університет, це імені тепер Гетьмана, це дійсно флагман нашої економічної. Побачимо. Але не треба дивитися, треба всім разом теж якось впливати на процеси. І наша академія, я думаю, принаймні керівництво, разом з спілкою художників, з іншою громадськістю, з академією мистецтва, будемо якимось чином впливати, щоб був позитив. Складно проходив минулий навчальний рік. Завдяки чіткій роботі вченої ради, навчального відділу, особисто першого проректора Яванського і його помічників ми пройшли акредитацію, при тому і бакалаврського, і магістерського напрямку. Зараз розпочали утворення справжнього міжнародного відділу. Створено філію у місті Маріуполь. Створено, сказати, до кінця, сьогодні мав бути Тарута Сергій Олексійович, на жаль, зайнятий, не прийшов. Це з його ініціативи, з ініціативи народного депутата. Ми пішли на це. І ця філія буде з двох напрямків – бакалавра, рівень бакалавра, живопис і графіка поки що. Обіцяють нам прекрасне приміщення, зараз є нормальне приміщення, але обіцяють справжню академію, і я думаю, вона може розвиватися. Але є складності, багато, особливо у кадровому питанні. Але, думаю, ви розумієте, здавалось би, дехто каже, а то потрібно, чи викину ця халепа, потрібна нашій академії це. Дійсно, ми повинні розуміти, що створення філії – це є навіть обов'язок, якщо там міська адміністрація, депутати просять. І врешті-решт це, я не побоюсь цього слова, це патріотизм наш. На Сході має бути школа. Луганське, Донецьке училище, по суті, воно за межами, а це два дуже сильних училища були. Згодом були перетворені в Луганський інститут, але його нема. Тобто на Сході, на Півдні у нас в образотворчому мистецтві прорив. Кримська філія призупинила діяльність, по суті закрилася. Нам треба приймати новий документ. От. То ми докладемо зусиль, щоб в Маріуполі академія постала. Ну що, я вам, так сказати, хотів дуже коротко, але воно вийшло. Я думаю, що все, що треба було сказати про нас зараз, до найголовнішого, до вручення студентських квитків, я сказав. А потім, можливо, будуть бажаючі виступити, і я теж завершу якимись короткими словами. Зараз приступимо до вручення студентських квитків. І будемо потім вітати першокурсників. Єдине що, прошу залишатися в залі і не поспішати в аудиторію. Краще побудьте зараз довше, щоб потім не пропускати теж.
пропуски у нас будуть в цьому році каратись трошки інакше. Так що майте на увазі. Для вручення студентських квитків запрошується декан архітектурного факультету Давидов Анатолій Миколайович.